Вирок стосовно сумського міського голови оголосять завтра. Сьогодні у Зарічному суді міста відбулися дебати у справі Олександра Лисенка. Розглядають справу щодо конфлікту інтересів посадовця під час голосування за преміювання на сесії міськради. Згідно з протоколу засідання 21-ї сесії Сумської міської ради від 22.02.17 у голосуванні брало участь 32 депутати, з них один міський голова не голосував за дане рішення 10. За прийняття рішення було проголосовано 22 особами, з яким вирішальним голосом для прийняття рішення саме був голос Лисенка Олександра Миколаївича. З вище викладеного свідчить, що не всі депутати Сумської ради підтримали рішення про надання грошової премії голові Сумської міської ради. Для нього, як на мене, кожен голос у голосуванні, затвердження результатів голосування, міг бути вирішальним. Тому такі дії Лисенка Олександра Миколаївича у голосуванні свідчать про факт чинення ним дій в умовах реального конфлікту інтересів. Його посада, яку він обіймає, в цьому рішенні не зазначена, оскільки він є сумський міський голова. Відсутне також і прізвище Лисенка. Попри того, що стосовно інших заступників, яких стосувалося це безпосереднє рішення, прізвища в відповідному рішенні сесії наявні. Тому фактично казати про те, що Лисенка приймав рішення щодо себе за таких обставин, як я вже кажу, чи будь-то помилково, будь-то якимось ще іншим чином, я вважаю, що не можна. Якщо рахувати момент виявлення даного правопорушення з моменту складання протоколу 16 січня 2018 року, то 16 квітня 2018 року сплинув строк притягнення до відповідальності Лисенка Олександра Миколаївича за вказаним адміністративним протоколом. У підсумку суд вирішив про вирок повідомити завтра об 11 годині. Нагадаю, у Зарічному суді розглядають справу Олександра Лисенка стосовно протоколів про адмінпорушення, пов'язаних з корупцією. За версією прокуратури, він голосував за призначення собі премії. Якщо ви номера доведуть, йому загрожує штраф від 3400 до 6800 гривень.